7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. Уперше в історії Генасамблея ООН комплексно у всіх нюансах розглянула ситуацію в Україні. Щоб це питання внесли до порядку денного, українські дипломати домагалися кілька років. Які головні меседжі у промові Петра Порошенка з ООНівської трибуни, розповість Дмитро Анопченко. Підтримка України в ООН величезна. На засіданнях Ради безпеки, коли мова заходить про Донбас або Крим, Росія або у меншості, або дуже часто взагалі наодинці, але в Радбезі у Москви є важіль і серйозний правовето. Тому для України настільки важливим є цей альтернативний ООНівський майданчик – Генеральна асамблея. Тож для виступу з трибуни на це засідання прилетів особисто президент. Український народ не збирається відмовлятися від своєї здобутої дорогою ціною незалежності і ставати на коліна перед агресором. Російська агресія закінчиться, як тільки кремлівське керівництво вирішить її зупинити і вивести свої війська з території України та повернути контроль над українсько-російським державним кордоном тим, кому він належить. Що цікаво, українське питання вдалося включити до порядку денного Генасамблеї восени 18-го. І щоб це стало можливим, кілька минулих років дипломати билися із бюрократичною машиною. Використовуючи цю можливість, президент просить світ підтримати реформу Радбезу, обмеживши Росію. У 39-му році за свою агресивну поведінку Москва була виключена з Ліги націй. Правильний і виправданий хід. Можливо, настав час поставити Росію на місце. Почати з позбавлення її права вето, принаймні, коли йдеться про питання російської агресії проти України. Ще одна конкретна пропозиція – прискорити формування миротворчої місії для Донбасу. На думку президента, це може стати вирішальним фактором для налагодження миру в регіоні. Створити і направити на Донбас технічну оціночну місію Порошенко попросив генерального секретаря ООН. Для цієї розмови знайшлась і інша тема. Я привіз із собою звернення до генерального секретаря ООН з проханням тиснути на Москву для звільнення українських моряків. Його підписали тисячі українців, і я виступаю від імені їх усіх. Ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Петро Порошенко напередодні зустрівся з генсеком ООН Антоніо Гутерішем. Порошенко та Гутеріш обговорили кроки, щоб забезпечити виконання резолюцій ООН щодо територіальної цілості України, ситуації з правами людини в Криму, а також демілітаризації півострова. Йшлося і про розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі та звільнення українських політв'язнів. Російські окупанти і далі обстрілюють наші позиції на Донбасі. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину, протягом минулої доби українські військові 9 разів опинялися під ворожим вогнем. Неспокійно було поблизу Лебединського, Водяного, Широкіного, Катеринівки та хутора Вільний. Там найманці атакували із заборонених мінометів, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А неподалік Мар'їнки прицільний вогонь вів ворожий снайпер. Внаслідок обстрілів одного українського захисника поранено. Інтенсивність ворожого вогню помітно зростає, кажуть військові, які стоять на передових рубежах. Останніми днями найманці не шкодують боєприпасів. Бійці раз по раз фіксують вилазки диверсійних груп. На опорних пунктах біля окупованого Донецька працював Руслан Смещук. Приморський напрямок – один із небезпечних секторів зони проведення операції об'єднаних сил. Проте на різних ділянках фронту ворог діє дуже по-різному. Під Красногорівкою та Мар'їнкою це більш підступна тиха війна. Ворог зараз застосовує роботу снайперів в основному, тобто в них є підготовлені снайпери, тобто явно не прості люди з одним роком підготовки. Також випадки роботи диверсійно-розвідувальної групи. Захисники Мар'їнки прощаються із загиблим побратимом. Одна із ворожих груп кілька днів тому розстріляла з протитанкового комплексу автомобіль армійців. Прощаємося з нашим побратимом Русланом Кондратюком, автомобіль, якому не пересувалося, був бойовиками знищений з Птура. Сучасні Птури, оскільки наші військовослужбовці намагалися знайти якийсь мідний дріт, тобто подивитися, яка система керування, тобто немає такого. Птури третього покоління. А от що ближче до Азовського моря, то активнішими стають бойові дії. Супротивник застосовує різні системи озброєння і дуже щільно. Ну, от РПГ прилетіло. І всі літають, три. От цих два. В один день прилетіло, ну то раніше.
Бойовики також застосовують гармати та міномети. Так, за останні декілька діб кількість ворожих снарядів та мін, які падали на українські позиції, сягнула за сотні. На фронті відчутне напруження. Активні дії його більш починаються ввечері після 17-ї години, тоді вже коли місія ОБСЄ від'їжджає до своїх пунктів, там дислокація якби від'їжджає вже з цих районів і починаються вже повномасштабні обстріли. Не жаліть боєприпаси, в повному обсязі обстрілюють нас. Саме про це командуючий ООС розказав американським дипломатам та офіцерам. На Донбас з офіційним візитом прибула американська делегація, в тому числі сенатор Джонні Ернст та посол США в Україні Марій Йованович. З Донбасу Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Телеканал «Інтер». Московський міський суд залишив у СІЗО ще 4 військовополонених українських моряків. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Засідання щодо Андрія Артеменка, Андрія Ейдера, Василя Сороки та Олега Мельничука проходило в закритому режимі за клопотанням російської ФСБ. Тож 20 військовополонених перебуватимуть під вартою до кінця квітня. За словами Полозова, дата засідання суду щодо п'ятої четвірки військовополонених ще не призначена. Масштабні обшуки напередодні пройшли в Миколаєві. Поліція та прокуратура перевіряли діяльність комбінату громадського харчування, фірм та навчальних закладів, з якими він працює. Під підозрою опинилися чиновники та комунальне підприємство, яке годувало дітей неякісними продуктами. Від самого рання у школах і дитсадках Миколаєва тривають обшуки. Поліція та прокуратура з'ясовує, чим годують дітей, перевіряє документацію. Конкретно вказали, що вони мають обшукати, що і вилучити. Це були документи і це були продукти харчування. Три найменування – це твердий сир, кисломолочний сир, творог, значить, і масло. Перевірки торкнулися тих дитячих закладів, які годує комбінат громадського харчування. Слідчі підозрюють, що керівництво комбінату у змові з чиновниками та керівниками низки підприємств наживалося на дітях. За документами до їдалень постачали якісні продукти, а насправді закуповували гірші і значно дешевші. На 2019 рік за результатами конкурсу підприємство уклало угоду з міським управлінням освіти на 82 мільйони гривень і мало забезпечити якісним харчуванням 125 шкіл та дитсадків. Родители уже жалуются о том, что питание, ну, мягко говоря, не надлежащего качества. Оно невкусное, дети не хотят есть. Хотя изначально стоимость поднималась питание именно для того, чтобы питание было здоровым и вкусным. Есть питание в закупівлях неякісних товарів для харчування дітей. Тому це питання дуже суттєве. Якщо це питання підтверджується, то зрозуміло, що це ми цього не можемо допустити. Будемо допомагати слідству, щоб ми розібрали цю ситуацію. Поспілкуватися з директором комунального підприємства нам не вдалося. На робочому місці його не було. Зачиненим виявився й комбінат. Там працювали правоохоронці. Скажіть, ми можемо зайти? Написано, що не працює 20-го числа. Перевірка документів. Так ми от... Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом розкрадання бюджетних коштів щонайменше на 7 мільйонів гривень. І доки триває слідство, правоохоронці жодних коментарів не дають. Юрія Касян, Марина Михайловська, Олексій Юманський. Новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Щонайменше 69 людей загинуло, майже півсотні травмовані внаслідок пожежі у столиці Бангладеш, місті Дака. Зайнялося у 4-поверховому житловому будинку. На першому поверсі там містився склад хімікатів. Припускають, що вибухнув газовий балон. Полум'я швидко поширилося на прилеглі будинки. Вогнем охопило ще 4 будівлі. Серед загиблих – відвідувачі ресторану та гості на весіллі. Нині полум'я локалізували. Пожежники припускають, що кількість жертв може зрости. Пошукові роботи ще тривають. На Сицилії знову прокинувся вулкан Етна. Він викидає клуби диму та попелу. Через погану видимість у місцевому аеропорту скасували частину авіарейсів. Поблизу вулкану місто Катанія, де проживає 300 тисяч мешканців. Наразі про евакуацію людей не йдеться. Востаннє значне виверження вулкана сталося майже 2 роки тому. Тоді травми отримали 10 осіб. Незначні клуби диму Етна викидала в грудні 2018-го. Тоді теж частково перекрили авіасполучення.
Унікальне природне явище спостерігали в Йосеміцькому національному парку в Каліфорнії. Вогняний водоспад. Природний феномен виникає лише в лютому, коли відображення у воді променів сонця, що сідає, створює враження потоку лави. Щоб побачити вогняний водоспад на власні очі, до Каліфорнії щороку приїжджають сотні туристів. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.